насамкінець про те, хто для Росії є героєм. Таке звання Путін надав бойовику, причетному до обезголовлення воїна Збройних сил України Володимиру Китаєву, найманцю терористичної організації ПВК «Вагнер». Нині він тимчасово виконуючий обов'язки командира 5-го штурмового загону, відомому як за позивним «Китаєць», такий він був до 2019 року, а також «Айсмен» і «Сталін». Ресурс «Гулагу.нет» пише, факт нагородження Китаєва ретельно приховувався Кремлем, але вчора в запалі сварки і скандалу Євгена Пригожина, його спільників, які злякалися втрати контролю над тисячами бойовиків ПВК «Вагнер», піарники Пригожина виклали низку текстів з дискримінацією Збройних сил Російської Федерації і разом з цим розкрили факт нагородження головоріза званням Герой Росії.